Литва готується до можливої ядерної катастрофи. Владу країни дуже непокоїть близькість атомної електростанції Білорусі, яку зараз будують і планують відкрити наступного року. Зокрема, росіяни монтували атомний реактор, але він у них впав випадково. І хоча Білорусі відмовилася приймати кинути на землю ядерну систему, але хто знає, що ще на ЕС напартачили. Тож Литва нині проводить масштабні навчання. Усе розкаже Анна Боль. Поліція, шлагбауми і посилений контроль. Такий сценарій навчань у разі, якщо станеться катастрофа на атомній електростанції в білоруському острівці. Головне – вчасно повідомити населення. Спеціальні сирени вже спрацювали. Школярів негайно зібрали, роздали цукерки та пояснили. У разі реальної загрози – це будуть йодовмісні таблетки. Жителі мають знати, як діяти під час можливої катастрофи. Водночас ми перевіряємо швидкість координації між усіма рятувальними службами. У штабі перевіряють, чи не забули когось з мешканців знайти. Громадян готують до евакуації. Екстрені служби перевіряють одяг на забруднення. Якщо показники зашкалюють, усе відбирають і спалюють. Без затримок усіх садять в автобуси, адже досвід ліквідації наслідків аварії АЕС показує – кожна хвилина на вагу золота. Опромінення шкодить здоров'ю миттєво. Не забули в Литві і про рятувальників. Усі в костюмах хімзахисту. Обов'язкові респіратори, щоб в органи дихання не потрапив радіоактивний пил. Екстрені служби тренують, як очистити транспорт. Сейм Литви визнав АЕС Білорусі поблизу свого кордону загрозою національній безпеці Литви. Ядерний завод дійсно лякає, адже його збудували дуже близько. Та з іншого боку, треба мислити позитивно. Аварії не станеться. Зазвичай люди не риють собі яму, щоб у неї впасти. Литва вже планує закупити для населення понад 4 мільйони таблеток з йодом. Їх роздаватимуть тим, хто проживає у 100-кілометровій зоні від Островецької АЕС, зокрема і жителям Вільнюса, ще до запуску АЕС. Адже це допоможе зменшити небезпечний вплив радіації. Анна Боль, Факти, ICTV.